2018 рік для Покровська став роком активного придбання новеньких сучасних автомобілів. Так, влітку для потреб міста було придбано 14 одиниць комунальної техніки. Це екскаватори, великовантажні автомобілі, бетонодрубарка тощо. До того ж, було придбано 2 легкових автомобілі для службового використання. І ось ще один гарний осінній автосюрприз. Цього разу для вихованців та педагогів Покровського центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Милосердя». Напередодні заклад отримав новенький мікроавтобус «Форд». Презентували його на ігровому майданчику центру, де зібралися всі вихованці, їхні батьки та педагоги. Були виділені гроші, нашим центром проведені всі тендерні процедури. І от на сьогоднішній день у нас комфортабельний, сучасний, новий автобус «Форд Транзит Мінібус» на 17 посадочних місць, оборудований підйомником для інвалідів-колясочників, безпечний, кожне сидіння оборудоване ремнем безпечності, ну, новий комфортний, красивий. Оксана Потапчук зазначає, цей автомобіль дуже на часі, адже вихованці центру, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, досить активні. Діти відвідують різноманітні виставки, частенько виїжджають на екскурсії. До того, щодня їх привозять із домівок до центру. А враховуючи те, що відвідувачів центру зараз 31, то займатися доводиться у 2 зміни. У нас составлений графік підвозки. Кожне утро автомобіль виїжджає, згідно графіку, збирає діточок, супроводжує їх в салон. В салоні сидить учитель-реабілітолог, привозяться дітки, проходять реабілітацію. В 12 часов першу групу розвозимо, забираємо вторую групу постарше. Без 15:05 розвозимо вторую групу. Хочеться виразити огромну благодарність городському совету в лице Руслана Валерійовича Трибушкіна за те, що він ніколи не залишається в стороні від проблем нашого центру. При його підтримці центр уверенно розвивається, з'являються можливості для розширення для досуга, разнообразие жизни воспитанников центра. Кошти ж на придбання мікроавтобусу «Форд» були виділені із міського бюджету. Сьогодні ми маємо можливість отримати і осмотрити автомобіль, який приобретен Центром реабілітації «Милосердя». Він необхідний для того, щоб пацієнти, посетителі Центру реабілітації мали можливість комфортно і своєчасно приїжджати для отримання необхідних послуг соціальних. Даний автомобіль приобретен за счет средств городського бюджету, проведена тендерна процедура – поставщик выиграл сумму 1 395 000 гривен. Однако в связи с тем, что он немного задержал срок поставки, им будет возвращено около 10 000 гривен, а пеня как штрафная санкция насчитана. Зрозуміло, що такому подарунку дуже зраділи батьки вихованців центру. Адже серед дітлахів багато тих, кому важко пересуватись самотужки. Враховуючи, що автобус оснащений сучасним підйомним механізмом, сідати в нього буде досить легко. Дорослі подякували Покровському міському голові Руслану Трибушкіну та депутатському корпусу міста і вручили подарунок, який зробили власними руками. От імені всіх дітей, всіх батьків виражаю вам огромнішу благодарність. Нашому, лично вам, нашому меру, да, Руслану Валерійовичу, всьому депутатському корпусу за предоставлення такий нам шикарний подарок. Ми його дуже довго чекали. Це, звісно ж, нам улучшить качество реабілітаційних услуг, тому що найголовніше в наших реабілітаційних услугах – це підвоз наших дітей. Було раніше це дуже затруднено, зараз всі дітки раді. Смотрите на глаза, це найіскрення благодарність наших дітей. Для нас дуже хороший подарок, огромне спасибо Руслану Валерійовичу і всьому депутатському корпусу, що відкликнулись на нашу просьбу, подарили нам таку машину, тому що старий автомобіль все время ламався. Ми, наприклад, живемо на поселку Щербака, це дуже далеко, але будемо сподіватися, що ця машина буде нас забирати. Мікроавтобус «Форд» буде закріплений за центром реабілітації. Таким чином, у розпорядженні управління соціального захисту населення тепер є 2 автомобілі. Будет продолжаться работа социального такси для подвоза инвалидов, которые передвигаются на колясках. И учитывая это, будет разграничение между машинами. Вот, и будут учтены интересы и взрослых инвалидов, и детей инвалидов. И будем стараться делать так, чтобы это было удобно и хорошо для детей наших и взрослых, которые нуждаются в помощи. Також на заході зазначили, що розглядають плани будівництва нового центру реабілітації. Наразі розробляється проєктно-кошторисна документація.